новини в ефірі телеканалу НТБ. Мене звати Наталка Єднак. І вже за хвилину я розповім вам головні події дня сьогодні у випуску. Священники закликають тернополян не нести на кладовище штучні квіти. Перших призовників області відправили на строкову службу. Новий парк тернополян запрошують подавати свої ідеї. Традиційно щороку напередодні Великодніх свят люди прибирають на кладовищах. Дехто несе різнобарвні штучні квіти, щоб прикрасити могили близьких. Та священники вкотре закликають не робити цього у жодному разі. Детальніше у сюжеті. На українських кладовищах є чимало різнокольорових штучних квітів та вінків. Проте мало хто пам'ятає, що пластик розкладається щонайменше сотню років. А при спалюванні цієї краси в повітря йде велика кількість шкідливих для здоров'я речовин. Щодня із Миколинецького кладовища вивозять купи такого сміття. Роботи проводяться інтенсивно, кожен день вивозиться приблизно 5-6 вантажних автомобілів побутових відходів, сміття. Вода була включена на початку місяця, в квітні, і зараз всі користувачі, які мають бажання і необхідність, використовують її на кладовищі. Завдяки зверненню священнослужителів люди вже менше приносять різних штучних квітів, букетів, вінків. Священники закликають людей не нести на кладовище штучні прикраси. Отець Василь Шафран пояснює, для покійної душі головне молитва, а не те, які квіти принесуть на могилу. Ми найперше ставимо наголос на молитві. Не на прикрашанні гробів, не на зовнішньому їхньому вигляді, але на тому духовному дарі, який може кожен дати. І не особливо тут, на цвинтарі, але щоденно у своєму житті згадувати тих, хто близький нашому серці. Тернополяни, які прийшли прибрати біля могил, ставляться до цього по-різному. До прикладу, пані Ольга каже, використовує штучні квіти, бо вони не в'януть, до того ж не потребують ніякого догляду. Дуже так всі ополчилися проти тих штучних квіт. Не знаю, мені подобається. Вони довше стоять, краще доглянута могила виглядає, тому що таке не може людина приходити поливати постійно. Проте є серед людей такі, які принципово на могилах садять лише живі квіти. Приносять і врет, а потім, якщо їх десь викидати, то вони не перегниють ні нічого. А бажано живі квіти, то є так, як, ну, пошана, від, що ти прийшла, що на могилу. Ну, я несу. Привезла з дачі, хочу посадити, а штучні вже не купляють цього року. У церкві також переконані, альтернатива пластиковим букетам – живі квіти. Ми хочемо вказати на те, що проблема із тим пластиком, вона на даний час не вирішується в належний спосіб. І ми закликаємо краще використовувати живі насадження, квіти, кущі, які так само служать прекрасною декорацією, які є живими і які не засмічують довкілля, а навпаки, збагачують його. Попри те, що не купувати штучних квітів та вінків просять тернополян не перший рік, продавців таких товарів біля кладовищ чимало. Спілкуватися із нашою знімальною групою у них бажання не було. У Кременці мотоцикліст наїхав на матір з дворічною дитиною. Нещастя трапилося 22 квітня. За інформацією поліцейських, жінка з донькою вибігли на дорогу з-за зустрічного авто та поза межами пішохідного переходу. Мотоциклом керував 18-річний кременчанин. Хлопець намагався загальмувати, але його транспорт впав на бік і за інерцією по асфальту продовжив рух. У результаті мотоцикл травмував обох пішоходів. У жінки переломи руки, кісток тазу, носа, вибиті зуби. У дитини закрита черепно-мозкова травма, струс та гематоми. Потерпілих госпіталізували до травматології Рівненської лікарні. Правоохоронці внесли подію в єдиний реєстр досудових розслідувань за статтею «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Цьогоріч, згідно з планом весняного призову, лави Збройних сил України поповнять близько 600 юнаків з Тернопільщини. Сьогодні кілька десятків новобранців уже відправили на службу. 21-річний тернополянин Юрій Голуб – один із призовників, яких сьогодні відправили на строкову службу в Збройні сили України. Проводжала його матір. Поруч з татом
сказали, що мужчина повинен служити, захиститись. Такий у нас він спортсмен, підготовлений, каже, не буду нікуди ховатися, рік – це не такий великий срок. І я вже змирилася, знаючи, що він в мене такий хлопець розумний, але кожна мати переживає дуже. Підтримуємо. Це є свого роду вихід із зони комфорту, щось нове. Тим більше нам всім більшість тут 21 рік, хоч ми і є повнолітні, але ми трішки якби діти. В армії ми набудемо досвіду нового, будемо більш дисципліновані. Це нам допоможе в майбутньому в житті досягти всіх своїх поставлених цілей. За словами Юрія, він зробив вибір на користь військової служби усвідомлено. Хлопець переконаний, армія має бути сильною. Ну, я думаю, що нас потрібно робити контрактну армію. Високу зарплату робити, зменшити кількість солдат, але підвищити якість служби, нові технології мають бути, нові, там, нове озброєння, все має бути нове, і щоб ми вступили в НАТО. Сьогодні відправляємо близько 60 чоловік. На протязі тижня, ще до пасхальних свят, буде направлено 180 чоловік до різних формувань. Співпала призовна кампанія з виборами президента, деякі складнощі у нас визвала оповіщенням призовників, але сподіваюся і переконаний навіть, що з честю виконаємо поставлене завдання, яке нам визначила держава. У військкоматі наголошують, у зону проведення операції об'єднаних сил новобранців відправляти не будуть. Це принципова позиція. Строковику неможливо попасти в зону проведення операції об'єднаних сил. Загалом по Тернопільській області за призов весна 2019 року наберемо близько 100 осіб. Тернополяни є дуже патріотично налаштованими, і такі люди потрібні нам, як на строковій службі, так ми надіємося, що в подальшому вони залишаться в нас на військову службу за контракт. Аби юнаки адаптувалися до служби, і з ними працюють військові капелани. Ми, військові капелани, не залишаємо на самоті наших майбутніх воїнів. Ми показуємо їм і фільми патріотичні про козацтво, про січове стрілецтво, про воїнів УПА, щоб вони знали свою історію. Перш за все, щоб вони розуміли, що не всі народжуються воїнами, але стають. Згідно із планом весняного призову, на службу відправлять близько 600 чоловік. Працівники ювенальної превенції спільно з представниками Міжнародного благодійного фонду «Допоможи постраждалим внаслідок ДТП» у рамках проєкту «I can help you» провели експрес-курси для учнів з Баразької школи-інтернату. Як дітей вчили діяти у випадку надзвичайних ситуацій – далі. У рамках проєкту «I can help you» для випускників з Баразької санаторної загальноосвітньої школи-інтернату перших-третіх ступенів організували експрес-курси з надання домедичної допомоги. Організували такий захід працівники ювенальної превенції спільно з представниками Міжнародного благодійного фонду «Допоможи постраждалим внаслідок ДТП». Цей захід дуже потрібен для усіх, в принципі, громадян, в першу чергу для підростаючого покоління, тому що ніхто з нас не застрахований зіткнутися з певною якоюсь ситуацією, де необхідно надати першу домедичну допомогу людині. І коли дитина чи будь-яка людина стикається з такою ситуацією, вона повинна знати для себе якісь самі елементарні перші дії, які можуть в даній ситуації допомогти особі, яка постраждала. Такі курси можуть навчити дітей, як діяти у випадку надзвичайних ситуацій та як правильно і швидко надати допомогу, до прикладу, постраждалим у ДТП. Десятикласниця Катерина Сидорук планує здобувати медичну освіту. І переконана, такі знання не просто корисні, а й необхідні. Звісно, що потрібні нам ці знання. Це є досвід дуже великий, тому мені дуже подобається, як пояснюють, що робити в таких екстремальних ситуаціях. Це потрібно навіть, якщо попали в аварію і ви є просто випадковим прохожим, і потрібно знати, що їм робити в таких ситуаціях, бо саме ви можете врятувати життя людини. Після закінчення навчання учні отримали сертифікати про володіння навичками до медичної допомоги. Допоможіть створити вигляд нового парку у Тернополі на масиві Сонячний. Міська рада оголосила відкритий конкурс на кращий ескізний проект. Свої ідеї архітектори-початківці та професіонали можуть подавати до 22 червня.
Замість напіврозвалених дач – зелена відпочинкова зона. У Тернополі на території мікрорайону номер 14 на більших 10 гектарах створять новий парк. Він буде розташований між вулицями Генерала Тарнавського, Володимира Великого, Липницького та Київською. Раніше ми вже презентували пропозицію про створення нового парку на масиві Сонячний. Було розроблено попередню ескізну пропозицію бачення цього парку. Він був розміщений на сайті Тернопільської міськради в розділі, де ми просили всіх тернополян дати свої пропозиції, зауваження, які б вони хотіли цей парк бачити. Ми отримали чимало різних пропозицій, зауважень. Зокрема, серед них була також і пропозиція оголосити відкритий конкурс на того, хто буде розробляти документацію. Думку тернополян врахували та оголосили відкритий архітектурний конкурс на кращий ескізний проект нового парку у місті. Є кілька важливих умов. Це і використання максимальної кількості зелених насаджень, і певних атракціонів розваг, а також використання новітніх IT-технологій на території даного парку. Тому ми чекаємо подання пропозицій. Конкурс загальноукраїнський. Передбачено 3 премії за перше, друге, третє місце. Ну і відповідно, той, хто стане переможцем, той отримує право розробляти проєктну документацію. Конкурсні матеріали подавати можна у робочі дні з 10 до 13 години в управління культури Тернопільської міської ради за адресою бульвар Тараса Шевченка. Ідеї прийматимуть до 22 червня. Детальнішу інформацію можна дізнатися за номерами телефонів, які бачите зараз на екрані. 60% дорослих українців не прочитали жодної книги за останній рік. Це дані Київського міжнародного інституту соціології. Як заохочували покращити цю статистику, тернопільські бібліотекарі сьогодні у День книги та авторського права дізнавались наші кореспонденти. Ігри із кінетичним піском, малювання пальчиками, фотосесія із котиком, символом бібліотеки та стелажі з книжковими новинками. Так сьогодні на театральному майдані заохочували малечу відвідувати бібліотеки. Діти, що гуляли з батьками, не могли пройти повз і долучались до майстер-класів. Тим часом їхні батьки могли дізнатися, як можна зробити абонемент у бібліотеці і які нові казки варто читати своїм чадам на ніч. Працівники обласної бібліотеки для дітей розповідають, їхній заклад відкритий для всіх, навіть для найменших, які ще читати не вміють. Ми обслуговуємо дітей від 1 року, проводимо для них різні майстер-класи. Зрозуміло, що діти в такому віці ще насправді не читають, але вже з батьками ми прививаємо їм манеру відвідувати бібліотеки, стиль того, що читання насправді не лише, якщо дитину заставити читати, а саме в тому, що коли батьки читають, відповідно, діти бачать приклад і читають самостійно. Це Юля, вона ще читати не вміє. Батько розповідає, побачивши захват малечі від сьогоднішньої акції, обов'язково запише донечку в бібліотеку. Казки для малечі. Яка улюблена? Про Колобка. Працівники бібліотеки для дітей розповідають, маленьких активних читачів стає більше. Ми не можемо сказати насправді, що книга зараз не актуальна. Навпаки, вона, на мою думку, за останні там 5-7 років взагалі набуває нового сенсу в українському книгодрукуванні. Основний меседж нашої сьогоднішньої акції – діти, що читають, стануть дорослими, які думають. На ринку все частіше з'являються переклади іноземних казок із якісними ілюстраціями. Писати книги і для малечі – одна з нових тенденцій українських письменників. Організатори акції додають, книгофонди активно поповнюються і популярні новинки можна знайти у тернопільських бібліотеках. Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. До зустрічі на телеканалі «Інтабар».